Здравствуйте, уважаемые коллеги, уважаемые читатели сайта «Обозреватель». Мы начинаем прямую трансляцию пресс-конференции «Обозревателя» на тему «Учеба или здоровье. Правила адаптации школьника». В нашей пресс-конференции принимают участие врач-педиатр высшей категории, детский аллерголог медицинской сети «Добробут» Екатерина Ковбаско, старший научный сотрудник Украинского научно-методического центра практической психологии и социальной работы Национальной академии педагогических наук Украины Зоя Горковенко и член-корреспондент Академии медико-технических наук Российской Федерации, психолог Елена Мудрецкая. Здравствуйте. Наш разговор, конечно же, посвящен началу учебного года. И первый вопрос к нашим уважаемым гостям такой. Всегда ли начало учебного года является стрессом для ребенка? И как можно минимизировать его последствия? Пожалуйста. Кто хотел бы ответить? Я дозволю собі, оскільки для мене це дуже тема актуальна і не перший рік я цим питанням займаюся. Безумовно, з психологічної точки зору, зміна станів є стресом. Навіть для дорослої людини перехід від відпустки до початку роботи – це є стрес. Тим більше, це безумовно стрес для дитини, особливо для дитини, яка переходить із, наприклад, дитячого садочку, переходить в школу, в перший клас. Але не варто забувати про те, що для будь-якого школяра 1 вересня – це є певний етап, який він здобуває, це перехід із одного стану в інший стан, і це перехід від релаксу, відпочинку, однієї діяльності, перехід до іншої діяльності. Тому, безумовно, є певний рівень стресу. Чи можна запобігти якимось шкідливим наслідкам? Можна, звичайно. Якщо почати заздалегідь, за тиждень, за два тижні, готувати їм психологічну дитину до того, що вона має налаштуватись на інший режим життя, і фізично готувати дитину до того, що в неї повинен змінитися і режим дня, тобто в першу чергу це пов'язане із часом сну, коли треба вже налаштовуватись на той режим, в якому дитина буде жити в навчальному році. Тобто вже пізно, якщо за один-два тижні, то вже запізнились батьки, якщо вони цього не зробили до цього часу, правильно? Ну, ви знаєте, цей стрес, він не настільки, скажімо, страшний для дитини, якщо говорити про тих дітей, які вже ходили до школи. А що стосується першачків, то тут є така особливість. Діти, які йдуть цього року в перший клас, взагалі діти, які йдуть в перший клас, вони починають готуватися до свого першого класу не за день і не за два. І вони починають готуватися ще навесні. І тому я думаю, що цей стрес скоріше пов'язаний з емоційним напруженням. А як воно? А що воно буде? А як це буде? Тому тут подолати такий стрес можна, заспокоїти дитину тим, що ми з тобою разом, ми з тобою поруч, нікуди ніхто не дівається, ти не один. І оце емоційне навантаження, емоційну напругу можна зняти саме шляхом такого постійного перебування поруч з дитиною, для того, щоб вона не дуже хвилювалася. Я думаю, что это и праздник, и стресс, как праздник для родителей, и для детей тоже это праздник. Если родители 1 сентября, и не только 1 сентября, а каждый день заранее, а это всегда происходит заранее, начиная с мая, с апреля месяца, родители уже готовят детей в школу. И те дети, которые ходили в школу, они уже приблизительно знают, что это такое, а те дети, которые не ходили в школу, для них это праздник, потому что это неизвестно. И немножко стресс, потому что чужие люди, чужой коллектив, и как в него влиться. И тут многое зависит от родителей и многое зависит от детей. Какие дети? Если дети сегодня коммуникабельные, они быстро вливаются в коллектив. Очень многое зависит от той первой учительницы, которая встретит своих детей, которая проведет их в класс, которая расположит их, что это их другой дом, где они будут трудиться. А если же учитель не откроет детям этот дверь в другой дом, в дом маленького труда, тогда, конечно, это будет стресс для ребенка. Что делать? Я думаю, что еще есть время, еще несколько дней есть, и очень хорошо, что вы проводите эту конференцию сегодня, потому что
родители могут сегодня детей еще настроить, что это праздник, это 1 сентября, который бывает раз в жизни. Это первый раз ты идешь в первый класс, где у тебя будут учебники, школа, новые товарищи, друзья и, самое главное, учительница, которая тебя встретит, которая тебя очень любит и любит всех детей. Но она не может всем вложить ту любовь сразу, потому что вы все разные. Но ты познакомишься с новыми людьми, с новыми детьми. И если вот на такую позитивную волну настроить детей, для них это будет стресс нового, но это будет интересно. Я бы хотіла просто трошки уточнити з приводу нового дому, да, і ролі вчителя в житті маленької дитини. Тут важливо пам'ятати про те, що дитина, яка йде до школи, вона фактично вступає до нового етапу свого соціального життя. І важливо, щоб вчителька не стала мамою. Вона не має бути мамою для цих дітей. Це дуже важливо. І це дім, безумовно, але це дім як частина суспільства. І роль вчителя як представника цього суспільства надзвичайно важлива. І якщо ми говоримо про те, яким чином підготувати дитину до такого кроку, то треба обов'язково говорити про те, що вчитель – це представник суспільства. І навчання в школі – це перший, можливо, суттєвий такий дорослий крок до дорослішання. Це інший соціальний статус. І на цьому треба наголошувати саме з точки зору розвитку дитини. Що ти був маленький, потім ти пішов до дитячого садочку. Потім ти трошки виріс, тепер став великим і йдеш до школи. І це новий соціальний статус, на якому обов'язково варто наголошувати. І вчитель так само має наголошувати на тому, що діти, які йдуть до школи, це вже дорослі, маленькі громадяни, частина суспільства. Це дуже важливо. Я бы хотела еще добавить, да, извините, пожалуйста, добавить то, что все равно это стресс, и родители должны быть готовы к тому, что ребенок в новом коллективе, в новой среде вливается от 2 недель до месяца. Это для него, и родители должны всячески помочь и выслушать ребенка в том плане, не как ты учился, как ты сидел, что ты делал, а спросить, а с кем ты сидел, а как вы вели себя на перемене, а какие игры вы играли. То есть родители должны полностью участвовать в жизни этого ребенка. Тогда ребенку будет легче преодолеть новую среду. Детки вступают в новый этап социальной жизни. Немножко раньше, не в 7-летнем возрасте, а в 6-летнем. Как это сказывается, Екатерина, прежде всего вопрос к вам. Как это сказывается на... Насколько физическое состояние ребенка отличается 6-летнего от 7-летнего? Насколько это безопасно вести ребенка в школу в 6 лет, а не в 7? Ну, наше образование подготовлено к тому, чтобы готовить именно 6-летних детей, но все равно есть такое понятие, как школьная зрелость. Некие определенные тесты, которые проводят и врачи, и педагоги перед тем, как ребенок записывается в школу. Есть дети, которые действительно в 6-летнем возрасте замечательно готовы, и они могут идти в школу, они проявляют успехи, они хорошо занимаются, им интересно, и они физически выдерживают это все, и морально, и интеллектуально. И все идет замечательно. Но, к сожалению, не все мы развиваемся по абсолютно единому сценарию. К сожалению, приблизительно половина детей, вот по моим личным наблюдениям, половина детей не готовы в 6-летнем возрасте идти в школу. Вот. И, к сожалению, в общей массе, вот приблизительно 30 детей сидит в классе, 15 занимаются хорошо, им все понятно, им все легко, им все замечательно дается. И учительница, ну, как всегда вот происходит, к сожалению, идет по пути наименьшего сопротивления, занимается именно с этими детками. Те же, которые не всегда понимают, о чем идет речь, им оно становится все более и более неинтересно, и возникает такой как бы порочный круг. На мой взгляд, мы должны и врачи, и педагоги более щепетильно подходить к вопросу школьной зрелости. Есть масса тестов, их огромное количество. И на мой взгляд, все-таки в школе проводят некое тестирование, и родители, то есть и врачи в поликлиниках, наблюдающие педиатры тоже должны проводить это тестирование. На мой взгляд, нельзя к этому вопросу относиться вот
пан или пропал. Должна быть какая-то некая середина. Истина, как всегда, лежит посередине. Некоторые дети должны идти в 6-летнем возрасте, потому что в 7 лет он уже перерос своих сверстников. Некоторые дети должны идти в 7-летнем возрасте, и это точка. Это не говорит, что этот ребенок хуже или тот лучше. Это не говорит ни о чем. Это его индивидуальный сценарий развития. Если можно несколько слов о, вот этой, о критериях школьной зрелости. Что это за критерии? Ну, критерии школьной зрелости есть много тестов, педагогических и биологических. Во-первых, ребенок должен обладать не только физическими параметрами определенными, чтобы он мог сидеть полчаса за школьной партой. Он должен иметь возможность держать в руках ручку, он должен обладать навыками мелкой моторики. Вот. У него должны начаться меняться зубы, он должен понимать, находиться в коллективе, понимать, как себя вести. То есть на самом деле этих тестов много, и если подходить индивидуально, то в каждой школе или в каждой педиатр, в каждой поликлинике можно принять вот эту вот систему тестирования. Она, в общем-то, и принята, но, к сожалению, не всегда она срабатывает в наших реаліях. Я би хотіла тут уточнити, тому що не можна говорити про будь-які, про велику батарею тестів і про будь-які тести. По-перше, я хочу наголосити на першому, що існує таке явище, як психологічна служба системи освіти, яка представлена психологами і соціальними педагогами у кожному навчальному закладі, в тому числі в навчальних закладах шкільних. Якщо ми говоримо про тести, то є відповідна процедура, яка дозволяє використання тих або інших тестів, пов'язаних із прийняттям дитини до школи. Якщо ми говоримо про шкільну зрілість, хоча воно трошки по-іншому у нас у психологів називається, це психологічна готовність дитини до навчання в школі, яка складається з декількох компонентів. Це мотиваційна готовність, фактично налаштованість дитини на те, щоб навчатись, бажання дитини навчатись в школі. Це інтелектуальна готовність, це здатність дитини до виконання певних нескладних інтелектуальних операцій. Це довільна готовність, це фактично пов'язано із можливістю самокерування, контролювання і управління своєю поведінкою. І особистісна готовність – це пов'язано із здатністю дитини спілкуватись, взаємодіяти з іншими дітьми, або соціальна готовність – взаємодіяти з іншими дітьми в колективі. Якщо говорити про те, які умови на сьогоднішній день існують, в першу чергу, це умови, я говорю про прийняття дітей до школи, проведення тестування. Дійсно, ніхто не ставить собі на меті вимірювати рівень дитини. І батьки мають це розуміти. І психологи деякі, і шкільні, і медичні психологи мають розуміти. Ніхто не міряє рівень дитини. Якщо вимірюється ступінь готовності, тобто і як ми говоримо про те, що цей ступінь готовності має ймовірнісний характер. Якщо навіть говорити про ту саму особистісну готовність. Діти в маленькому віці проходять настільки швидко етапи розвитку, що навіть за 2-3 місяці, якщо таке тестування, діагностування відбувається, наприклад, в квітні місяці, в березні місяці, тоді, коли дітей записують до школи. Таке тестування, яке виявило певний рівень або певний ступінь готовності дитини, дозволяє надати рекомендації батькам, в першу чергу, з приводу того, яким чином допомогти дитині відповідати тому рівню готовності його власної готовності. Більше того, якщо ми говоримо про те, яка картина на сьогоднішній день є з приводу готовності дітей в 6 років, або в 7 років, або в 5 років до готовності до школи, то можна сказати, що це така дивний парадоксальний аспект, коли дитина фізично може бути не готова, емоційно може бути не готова, а інтелектуально розвинена і готова до того, щоб сприймати навчальний процес як такий. І такі викривлення, вони потребують коригування, але це психологічна служба системи освіти, яка представлена в тому числі і психологами у дитячих навчальних закладах, вона передбачає можливість такого коригування і завдання і батьків, і вихователів в дитячих садочках, особливо ті, хто займається підготовкою дітей до школи, відкоригувати, допомогти дитині створити таку атмосферу, створити такі умови, щоб вона була готова по всім, як то кажуть, параметрам. І ще раз
раз хочу наголосити на тому, що те, що пов'язане з тестуванням, у нас, на жаль, бувають випадки, коли і шкільні психологи, і медичні психологи використовують тести, які не пройшли експертизу. І, наприклад, дитині пропонують якісь зовсім незрозумілі з точки зору результату його застосування, тестування. Тому важливо, щоб і батьки, і вчителі, і психологи пам'ятали, що існує нормативна документація, яка регламентує використання тих або інших тестових методик, тих, що пов'язані із готовністю дитини до навчального процесу і готовністю саме першачка. Тому якщо батьки приходять до школи і їм пропонують провести тестування, діагностування дитини, вони мають повне право запитати у психолога, у керівництва, адміністрації школи, чи пройшли ці тести експертизу і чи є вони коректними з точки зору саме діагностування цього рівня готовності дітей. Угу. Лена Юрьевна, расскажите, пожалуйста, как стимулировать, я думаю, этот вопрос будет интересен для всех родителей, как стимулировать ребенка к учебе, то есть как привить ему желание учиться? Ну, я немножко тут не совсем согласна, что в 7 лет, 5 лет, в 6 лет в школу ребенка. Возьмите садики или садики школы Франции, Нидерландов. Это те страны, где дети ходят в 6 лет, и они знают, что это уже школа, не садик. И их постепенно учат. И проходит первый уровень их развития, это с 4 до 8 лет. Первый уровень подготовки, и тогда и воспитатели, и педагоги, и родители смотрят, что ближе ребенку и в какую школу дальше его переводить, математическую или в литературную, или еще в какую школу, какие навыки больше открываются в ребенка. Я встречалась с такими родителями, с такими детьми, которые учатся и во Франции, и в Голландии, у нас есть такие садики. Дети более адаптированы уже к 6-7 годам к полноценному образованию. Эти дети и успевают ходить и на музыку, и на балет, и на рисование, кроме школы, кроме обязательной программы, которую они проходят в школах, садиках. Я думаю, что, может быть, нам надо тоже взять такой опыт и тогда отбирать детей, смотреть детей, то ли он всем, то есть 8 лет уже ребенок полностью готов, и его не нужно адаптировать к полной программе, к полной нагрузке. Но это, конечно, больше вопрос к вам. И, я хочу не заперечити, а, можливо, трошки по-іншому поглянути на цю проблему. Насправді, питання, в якому віці йти дитині до школи, це питання дійсно надзвичайно індивідуальне. Надзвичайно. Я говорю о школі-садіки. Почекайте, надзвичайно індивідуальне. І батьки мають вирішувати, в якому віці дитина має йти до школи. Що стосується різних форм підготовки дитини до школи, безумовно, у нас також є школи-сади. І є центри раннього розвитку дитини. І є затверджені програми в звичайних дитячих навчальних, дошкільних навчальних закладах, де є програма підготовки до школи. І такі різні варіанти мають право на життя, вони мають бути обов'язково. Тому що якщо один тільки варіант, то це вже не вибір. Але з іншого боку, варто пам'ятати, і я тут буду сподіватись на підтримку колеги-лікаря, що дитина має, повинна переживати певне, ну, тобто певний рівень навантаження, і це навантаження повинно потроху збільшуватись. Ніхто з дорослих людей, як то кажуть, легко не було нікому переходити з одного етапу розвитку на інший етап розвитку. І дитина має колись до цього готуватися. Оце навантаження і фізичне, і емоційне, і інтелектуальне повинно збільшуватись потроху, потроху, степ-бай-степ, не крокуючи назад. Тому що інколи батьки в прагненні до максимально всебічного розвитку дитини навантажують її. От не було, не було, не було навантаження до 4 років, до 5 років. А потім ні з того, ні з сього. І хореографія, і басейн, і танці, і малювання, і англійська мова. І ще ж, звичайно, батьки прагнуть до того, щоб дитина розвивалась всебічно. Але ж маємо ми пам'ятати про те, що навантаження треба додавати крок за кроком.
не перевантажуючи дитину. На жаль, я маю в консультативній практиці такі приклади, коли дитина ходить в перший клас, і обсяг її зайнятості 9 годин. В 6 років 9 годин обсяг зайнятості. Це навіть більше, ніж звичайний робочий день у дорослої людини. І це вже проблема і питання до батьків. Що ж стосується того питання, про яке ви сказали, щодо пізнавальної активності. Насправді важливо теж не зупинятися в розвитку цієї пізнавальної мотивації. Батьки мають спонукати дитину до того, щоб їй було цікаво пізнавати світ. Способи такого спонукання є різні, і вони залежать від самої специфіки родини, в якій виховується дитина. Але наголошую на тому, що жоден дитячий навчальний заклад, дошкільний навчальний заклад, жодна школа не може самотужки подолати проблему зниження мотивації, зниження пізнавальної активності. Це можна зробити лише в парі або навіть в трикутнику, коли і батьки спонукають, допомагають дитині, підтримують певний інтерес до життя, постійно відкриваючи якісь нові аспекти життя, відкриваючи разом дивлячись з нею мультфільми, обов'язково разом ходячи з нею на екскурсії, до зоопарку, до виставок, до виставкових залів, до музеїв, до галерей, можливо, просто до парків, перебуваючи постійно з дитиною в її пізнавальному цьому русі, постійно перебуваючи. Причому це має відбуватися як від народження і потім просуватись і до школи, і всередині школи, і після школи. Какие детские заболевания чаще всего связаны со школой, с пребыванием ребенка в школе? Ну, с пребыванием ребенка в школе связана такая серьезная группа заболеваний, как простудные заболевания, то, что мы называем острые респираторные вирусные инфекции. Это та же самая группа заболеваний, которая встречает наших малышей при пребывании в детских садах, в детских дошкольных заведениях. Особенно в течение первого года посещения детьми детских дошкольных заведений, коллектива, это как этап социализации, можно сказать так, когда маленький ребенок знакомится с различными респираторными вирусами, которые нас затем окружают в течение всей последующей жизни на всех, абсолютно во всех сферах нашей деятельности. То есть это группа острых респираторных заболеваний. И номер два заболевания – это детские инфекции, такие, например, как ветряная оспа, краснуха, эпидемический паротит и так далее. То есть это такие вот детские инфекционные заболевания. Этими заболеваниями болеют малыши где-то в младшей школе. Затем уже у детей становится структура детской патологии уже более как бы взрослая, и на первый план выходит неинфекционная заболеваемость. Это уже дети старше, в средней школе, это 9, 10, 11 лет. Это, например, хронические заболевания. К сожалению, мы в нашей практике часто встречаем такие взрослые заболевания, как дискинезия желчеводящих путей, как гастродуоденальной зоны, например, как хронический гастрит, обострение хронического гастрита, то, что связано с нарушением режима, прежде всего, питания и состава питания, то есть, ну, прежде всего, режим питания, нарушение зрения, нарушение осанки. Вот такие вот как бы заболевания. Но для малышей самое основное – это ОРВИ. То есть можно сказать, что хронические заболевания, нарушение зрения и осанки каким-то образом связаны с процессом обучения? Безусловно, связано. Человек в своем естественном отборе не предназначен для того, чтобы 10 часов подряд сидеть в школе в 7-летнем возрасте. Вот. Откровенно говоря, то, что вы сказали, 9 часов, это еще как бы скромно. У меня дочка ходит в школу, они приходят туда в 8 часов, и конец школы у них в 5 часов. Я написала ей бумажку, говорю, отпускайте, если после 4 урока, потому что, в конце концов, она же должна хотя бы чему-то научиться, потому что, к сожалению, в школе она ничему не может научиться. Вот. Но это как бы ремонт. Но в целом человек, даже взрослый человек, мы биологические существа, ну и социальные тоже, но прежде всего биологические. Мы с вами сделаны природой не для того, чтобы 10 часов подряд сидеть в замкнутом помещении. Конечно же, нарушение осанки, нарушение зрения, безусловно, связаны с длительной вот такой вот нагрузкой статической. Кроме того,
глаза человека предназначены смотреть вдаль. Даже если ребенок находится просто в замкнутом помещении и не читает книжку, все равно наше зрение ограничено там 10-15 метров ширина комнаты. Ну, в лучшем случае, а так 2-3. Вот. И это, естественно, приводит к тому, что у деток, ну, к концу школы у где-то 30% есть близорукость. Вот. Так что, конечно же, безусловно, связано. Ну и сколиоз, и огромное количество учебников, которые для чего-то надо носить в школу. Я не знаю, для чего. Если можно, я все ж таки трошки додам с точки зору педагогики и психологии. Мне кажется, что я сегодня адвокатую цей напрям або цей аспект. Ви знаєте, на вимогу часу і на вимогу нашого розуміння того, як має відбуватись навчальний процес, зараз прийнятий новий державний стандарт початкової освіти. З 1 вересня вступає, він починає вводитись, це саме для першого класу. І варто зазначити, що оця проблема, пов'язана із статичним перебуванням, особливо в першому класі, в цьому адаптаційному періоді, вона вирішується шляхом рекомендацій і навіть вимог до школи щодо зміни видів діяльності, щодо різнобарвлення і різноманітності різних занять. Більше того, частково заняття в першому класі мають відбуватися навіть не в стінах класного приміщення. Вони можуть і мають відбуватися на свіжому повітрі, вони мають відбуватися в рамках уроків екскурсій, уроків досліджень і такого іншого. Тому в даному випадку система освіти, ну, намагається вирішувати ці проблеми органічно до вимог часу. Але варто просто нагадати, що ви говорите про свою доньку, що це тільки від батьків залежить. Тільки від батьків. І якщо батьки хочуть, щоб їх дитина була і швець, і жнець, і на дуді, і грець, і вони віддають дитину в таку школу, де перші три класи, мається на увазі, перші три уроки – це школа, потім перерва одна година, а потім ще чотири уроки – це ліцей. Я консультую батьків. Я дуже багато працюю з батьками. Коли вони: «Ой, як же ж бути, діти так перевантажені», кажу: «А хто їх перевантажив? Чи не ви самі їх перевантажили? Але ж це ви хотіли, щоб вони були в усіх напрямках розвинені». І друге, що стосується цих всіх напрямків розвитку, я погоджуюсь з пані Оленою з приводу того, що обов'язково треба виокремлювати, з'ясовувати, діагностовувати ті потенції, які є в дитини. І якщо дитина більше налаштована, більше в неї має можливостей, здібностей до якихось певних видів діяльності, а це можна з'ясувати до школи, в першому початковій школі, то варто акцентувати увагу саме на цьому, пам'ятаючи про те, що дитина все решту надолужить. І шляхом самопізнання, і шляхом пізнання, завдячуючи іншому оточенню, завдячуючи можливостям шкільної і позашкільної освіти. Не треба перевантажувати дитину на самому початку так, щоб вона нічого вже не хотіла. Ну, мені кажеться, що є ще такий маленький прошарок, да, на українській мові, дітей, які опережають намного тих дітей, які середні діти, середній рівень. Вони більш чутливі, але вони інформацію сприймають дуже швидко її перерабатують. И даже родители попадают в затруднительное положение, потому что эти дети знают больше, чем родители, и задают бесконечные вопросы, почему. А родители не могут ответить не потому, что они мало грамотны, а потому, что они просто не знают, как ответить этому маленькому человечку. И этих детей называют дети света или дети индиго. Как быть с такими детьми? Что делать с такими детьми? В какую школу их отправлять? Мы же их, если мы отправляем в обычную школу, они теряют свою индивидуальность. Ну, вы знаете, я хочу сказать, что если она есть индивидуальность, она никуда не загубится. Не загубится. Что касается, как поводить батькам с детьми, которые надзвичайно допитливі и информационно перевантажені. Варто пам'ятати про те, от коли ми говорили про готовність, ми говорили про те, що є декілька аспектів або декілька напрямків готовності – мотиваційна, інтелектуальна, емоційна, особистісна. То в даному випадку оця інформаційна насиченість, з
ще не означає, по-перше, здатність переробляти, перетворювати цю інформацію, хоча в більшості випадків це саме так. Ці діти здатні синтезувати із тієї інформації, яку вони отримують із світу, із зовнішнього світу, от синтезувати якесь нове знання. Але вони практично не здатні до самоорганізації, вони не керовані в поведінці, тому що це захоплення їх надзвичайними інтелектуальними здібностями робить батьків, ну, нібито такими ізбранцями, бранцями, заложниками. Вони дивляться на своїх дітей і думають: «Ой, я не знаю, що з ним робити». А те ж саме, що і з усіма іншими дітьми. Виховувати, допомагати організовувати життя і збільшувати навантаження інтелектуальне, психологічне, емоційне навантаження, збільшувати відповідно до тих можливостей, які є у цих дітей. Тому що вони мають, ці діти все рівно мають потрапити в цей соціум. Іншого соціуму у нас нема. Mm-hmm. Да. Спасибо. Я ще не сказала просто по поводу медицинських справок, я думаю, вони інтересні всім. Сегодня школьники обязаны предоставить в школу не только обычную справку о состоянии здоровья, но еще и справку об отсутствии алкогольной и наркотической зависимости. Каков механизм определения такой зависимости у ребенка? Насколько эффективны эти механизмы? Откровенно говоря, я от вас впервые слышу о такой справке, но насколько я знаю, то в компетенции школы требовать такие справки. В компетенции, то есть школа может требовать у родителей любые справки, и часто эта ситуация доходит до абсурда, в частности, вот как вы говорите. По-видимому, в данной школе, которая требует эти справки, есть проблемы с такими детьми, и они, наверное, не знают, как избавиться от этих детей, поэтому они требуют такие справки. Для того, чтобы определить алкогольную или наркотическую зависимость, необходимо провести некие определенные тесты для того, чтобы определить следы там, того или иного вещества в биологических жидкостях. И эти вещества сохраняются как какое-то определенное время в зависимости от того, что это за вещество, ну а потом оно, естественно, исчезает. Но, скорее всего, проблема находится не уже на этапе справки, а проблема находится намного раньше. Почему этот ребенок стал вот зависим от чего-либо? Возможно, он был слишком умным, поэтому ему было, наверное, скучно, возможно, ему было разрешено все. Вот. А потом следует все-таки помнить, что эти все вещества стоят немалых денег, особенно наркотические, и, значит, где-то ребенок их берет. То есть проблема, в общем-то, лежит немножко раньше. Вот. Такие справки, наверное, можно получить или не получить в психоневрологических диспансерах. Но опять-таки это делается на основании определенного спектра анализов. Угу. Вот. Хорошо, а если, я прошу прощения, а если ребенок действительно, у него есть такая выявлена такая зависимость, каковы должны быть шаги не только родителей, но может ли такой ребенок посещать школу? Ну, конечно, он может посещать школу, как и другие дети, которые страдают теми или иными заболеваниями. Но такой ребенок должен получать лечение, потому что и наркотическая, и алкогольная зависимость, как и любая другая зависимость, это, собственно говоря, заболевание. И он должен получать лечение. Но, к сожалению, что касается психиатрических проблем, алкоголизм и наркомания – это, безусловно, психиатрическое заболевание, а вовсе не психологические проблемы, вот, то основная проблема в том, что человека можно вывести из любого состояния, какого-то опьянения, но препятствовать тому, чтобы через месяц, два, три он попал в такую же ситуацию, к сожалению, практически невозможно. И, к сожалению, такие пациенты, они находят, как капелька воды находит маленькое отверстие, чтобы вытечь там наружу. Точно так же такие же люди, дети находят себе, к сожалению, новые приключения. Можно, Ирина Марковича, дай мне сюда. У меня вопрос до пани Зои и пани Олени. Хотілося б повернутися до першачків. Ви казали, що місяць, що вони адаптуються місяць. Що робити батькам, якщо через місяць дитина не хоче йти в школу, не може знайти друзів, їй не подобається вчителька? Чи варто йти до спеціалістів, чи мама має сама якось впоратися з цією проблемою? І до пані Катерини. Чи є якась проста фізична програма, як підготувати першачка до школи? Що варто от практично робити мамі, щоб дитина сиділа ті півгодини, чи якусь зарядку робити? Ну, щось таке практичне, що кожна мама може зробити з дитиною вдома. Дякую. Ну, якщо дозволите, я відповім на першу частину питання. Що стосується терміну адаптації? Ну, це таке невеличке перебільшення з приводу місяця. Насправді адаптація відбувається десь 3 місяці. І говорити про те, що адаптувалася дитина чи ні, можна буде тільки наприкінці грудня.
Але ж те, що стосується бажання, небажання дитини йти до школи, тут, звичайно, це питання може виникнути в будь-який момент часу. І батькам обов'язково перше, що треба зробити, дитина сказала, я не піду сьогодні до школи. І стала біля дверей і сказала, не піду. Що треба зробити? Обов'язково треба запитати, чого, чому, що сталося. Окрім того, що з дитиною постійно варто спілкуватися і запитувати, як пройшов день, що було гарно, що було цікаво, з ким і про що ти розмовляв, і таке інше. Але треба поцікавитись, чому. Не треба наполягати і та тягнути за комірець обов'язково з криками, з людьми, підеш і нічого тобі не буде. Треба розпитати дитину і, можливо, залишити її вдома. Але що стосується фахівців, звичайно, треба обов'язково поспілкуватись і з вчителем, який працює з першим класом, і з психологом шкільним, який є у всіх школах, є шкільний психолог. Варто підійти і запитати, як бути в цій ситуації. Я би не стала зараз брати на себе таку відповідальність, давати якийсь універсальний рецепт. Немає універсального рецепту. Кожна дитина індивідуальність, і в неї, в кожної є своя причина, чому вона не хоче йти до школи. Але з'ясувати це і допомогти дитині справитися з цією проблемою обов'язково можна. Немає невирішуваних ситуацій, немає проблем, які не можна подолати. Навіть якщо це стосується якихось серйозних, глибоких проблем емоційних, психологічних у дитини. Ну, мені нічого доповнити, ви так обширно все розказали, що дійсно... Что касается физической подготовленности, то не следует забывать о таком простом мероприятии, как обыкновенный режим дня. И дети все, и взрослые тоже, они чувствуют себя более уверенно, если они знают, что их ждет вот на следующем этапе, вот сейчас, через час, через два, через три. Поэтому режим дня никто не отменял, и родителям нужно очень самодисциплинироваться, и желательно и по выходным сохранять привычный режим дня. Это подъем в определенное время, обязательно проводить зарядку. Зарядка не требует каких-то серьезных материальных вложений или каких-то там сверхфизической подготовки. Это должно быть минимум 20 минут, всегда на свежем воздухе, за исключением каких-то сверхтяжелых природных условий, когда на улице идет ливень. Подъем в одно время, потом зарядка 20 минут, она простая, это может быть бег, это может быть там какие-то наклоны, обруч, велосипед, что-то. 20 минут, потом душ, потом завтрак, бутерброд в портфель и пошел в школу. Вот. После школы нужно хотя бы час-два дать человеку отдых, покушать. Обязательно после школы должна быть двухчасовая прогулка, это независимо опять-таки от погоды. Это может быть как с родителем, с нянями, с бабушками, но должна быть обязательно прогулка, независимо от погодных условий. Хотя бы с точки зрения того, чтобы наши глаза должны отдохнуть от близкой фокусировки. И тогда с новыми силами ребенок должен быстро делать уроки. Еще очень важно родителям не детализировать какие-то те или иные, многие мамы делают с детками уроки, они начинают детализировать, требовать от них нечто невозможного. Но уроки должно уходить 2 часа, это самое большое время, даже если они очень сложные. Лучше не сделать какой-то урок, чем сидеть до часу ночи, заставлять выучить какой-то стишок очередной. Вот. Нужно всегда задавать себе вопрос, что сделает меня и моих детей счастливыми. Я думаю, что стишок вряд ли сделает. Вот. А вот режим дня и самодисциплина всей семьи действительно и объединить семью и сделает всех вокруг счастливыми. Поэтому все мы, я думаю, преодолеем все трудности. Спасибо. Зоя Горпаменко уже в начале пресс-конференции рассказала, напомнила нам о том, что существует психологическая служба системы образования, которая присутствует в каждой школе. В каждой школе есть штатный психолог. Каким образом может ли штатный психолог отследить какие-то опасные изменения в психике ребенка, или это не его задача? Ну, питання має декілька аспектів або декілька компонентів. Які завдання у шкільного психолога? Фактично, це психологічна служба покликана забезпечувати психологічний супровід навчально-виховного процесу.
Це означає, що всі події, які відбуваються в навчально-виховному процесі і пов'язані із ефективністю цього процесу, це все є в межах компетенції шкільного психолога. Але щодо форм і відслідковування тих негативних проявів, про які ви говорите, в першу чергу треба пам'ятати про те, що за нормативом, наприклад, шкільний психолог працює з кількістю учнів, один психолог 700 учнів. Це по-перше. З другого боку, якщо ми говоримо про супровід, це означає, що має хтось звернутися до психолога із тим, щоб зробити запит відповідний. Да? Цим хтось є в першу чергу учитель, який працює з класом. Або батьки, які побачили, що щось не те відбувається з дитиною. І тоді вони мають звернутися, обов'язково мають звернутися до психолога, який відповідним чином і продіагностує проблему і відслідкує, і за необхідності відкоригує. І є третій аспект. Дуже часто виникають ситуації, коли батьки, не звертаючись до вчителя, не звертаючись до шкільного психолога, починають, по-перше, придумувати діагнози, а по-друге, шукати десь якогось, нам треба самий кращий психолог. Зараз, на жаль, дуже багато є людей, які... Я би сказала так, ретранслюють не завжди наукові погляди, пов'язані з елементарними питаннями виховання, розвитку дитини, перебування дитини в дитячому колективі і таке інше. І от в цьому випадку, коли батьки надумали проблему, придумали, дали їй вже назву, діагностували цю проблему, пішли до якогось там психолога, який дійсно у вашої дитини, не зглаз, але дуже серйозна проблема. Я зараз навіть не кажу про морально-етичний і економічний бік цієї проблеми, але проблема виникає в тому, що таким чином створюється протиріччя між тими людьми, які безпосередньо працюють з дитиною і бачать її кожен день, вчитель, психолог, і тим психологом, який десь там на підставі чогось незрозуміло чого зробив висновок про те, що в дитини є проблема. І тому тут варто бути коректним по відношенню, в першу чергу, до своєї дитини. І пам'ятати, що якщо батьки помітили якісь негаразди в поведінці дитини, в її емоційному стані, в швидкому перенапруженні, в якихось проблемах, пов'язаних з успішністю, то в першу чергу батьки мають запитати, поспілкуватися зі своєю дитиною і з учителем, який працює з цими дітьми, і шкільним психологом, який має, у нього є відповідні інструменти, можливості і повноваження для того, щоб відслідковувати і коригувати такі проблеми. Многие, собственно, люди, сейчас люди хорошо зарабатывают, родители хорошо зарабатывают. Они имеют возможность пользоваться услугами психотерапевтов. Может ли психотерапевт помочь ребенку, школьнику вместо школьного психолога? Во-первых, я хочу вернуться к рассказу моих коллег. Дело в том, что еще одна проблема есть. Проблема «Вечный лекарь» – это интернет. Мама заходит в интернет, задает вопрос, и другие мамы начинают делиться с какими-то своими проблемами. Каждая мама на своем уровне делится той или другой проблемой. И самый главный лекарь сегодня у нас – интернет. Поэтому мне бы хотелось обратиться к мамам. И в первую очередь, действительно, они должны выслушать и учителя, потому что учитель больше всего с ребенком, и психолога школьного. И идти к психотерапевту, я не могу сказать, что не надо идти, и я не могу сказать, надо идти. Каждый родитель решает этот вопрос сам. Но, естественно, если это человек квалифицированный, высококвалифицированный, и есть люди, которые, может быть, и помогают в чем-то ребенку. Предположим, когда ребенок болеет энурезом. Я знаю много примеров, когда обращались в поликлинику, психологу, и с этой болезни не могли вывести, какая-то бабка какой-то деревни могла вывести буквально за день, за два. Но это редкие случаи и редкие заболевания, проблема в чем-то. Но, опять же, эта проблема может лежать в страхе ребенка, который испугался чего-то еще в два года или в годик, когда он только начал развиваться, и эта проблема
проблема, опять же, психологическая семьи, а не психотерапевта. Ну, мне б хотілося просто додати таку просту річ. Терапія – це лікування. Ну, да. І якщо ми говоримо про наявність хвороби, звичайно, треба звертатись до лікаря. Психотерапевт – це лікар. І якщо ми говоримо про, погоджуюсь цілком, погоджуюсь з приводу того, що якщо діагностована хвороба, така як інурез, наприклад, або будь-яка інша хвороба пов'язана із соматичними змінами в організмі дитини, але має психологічну природу, так звані психосоматичні захворювання, тоді дійсно треба звертатись до психотерапевта. Але ж тут проблема в тому, що цілком погоджуюсь, що батьки самі ставлять діагноз. Оце та сама і страшна. Поставили діагноз, поспілкувалися з інтернетом, знайшли різні варіанти вирішення проблеми. І замість того, щоб допомогти своїй дитині, можуть ще й нашкодити їй в такий спосіб. Тому не варто цього робити. Спасибо. І вопрос к медику. Екатерина, розкажіть, будь ласка, яким наслідкам може привести чрезмірна умственна нагрузка дитини? В частності, може ли вона спровоцировати невроз? Безусловно, може. И даже не только может спровоцировать, но она и благополучно провоцирует. У каждого из нас есть определенный запас прочности, который мы можем выдержать. Есть люди с более сильной устойчивой нервной системой, с более слабой, впечатлительной, то есть все мы разные. Школьная программа, которая сегодня есть, она, конечно же, рассчитана на обычного среднего ребенка, который соответствует своему физическому и психомоторному уровню развития. И она на это соответствует. Но если же родители, часто так бывает, хотят решить, ну, свои амбиции удовлетворить за счет ребенка, то, что они не успели сделать в своей жизни, выучить 5 языков, объездить все страны и стать лауреатом Нобелевской премии, они, конечно же, эти свои не сбывшиеся мечты часто перекладывают на хрупкие плечи маленького ребенка. Вовсе не обязательно, что у маленького ребенка тот сценарий развития, чтобы он выучил все то, что не выучили его родители. Поэтому здесь прежде всего, действительно, я абсолютно согласна с коллегами, что прежде всего родители должны наблюдать за своим ребенком, как он переносит эти нагрузки, легко ли они ему даются, тяжело ли они ему даются, нравится ли ему это делать или нет. Папа, например, бывший спортсмен, который получил травму и не участвовал в Олимпиаде, поэтому он абсолютно уверен, что его сын должен заниматься хоккеем. Все, хоккей и все, хоть ты тресни. А сын в 7 лет весит 18 килограмм и любит играть на скрипке. И вот, конечно же, у них будет невроз. Причем не только у сына, но и у папы с мамой вместе. И вот, поэтому мы всегда должны ориентироваться на то, что лучше, когда мы любим своего ребенка, мы должны думать о том, лучше ли ему ребенку будет от этого, от нашего хоккея, футбола и китайского языка. Вот, поэтому здесь все лежит на плечах, опять-таки, наших родителей. Спасибо. Вы знаете о том, в интернете очень много видеороликов выложено, просто потрясающих, ужасающих, своей ужасающей случаев, как реагирует преподаватель, которого вывели из себя. Например, часто, ну, учитель тоже человек, его тоже можно вывести, у него есть нервы и так далее. И когда ученик, например, пользуется мобильным телефоном, разговаривает, пишет смски, слушает плеер, иногда это выводит просто ужасно. Какова должна быть та практика учителя, чтобы он не впадал в такие крайности, как вот подойти к ученику и выбросить его телефон в окно? Ну, я дозволю себе почати відповідь. Навчально-виховний процес – це взаємодія трьох сторін – учитель, учень і батьки. І від того, наскільки вона конструктивна, ця взаємодія, наскільки вона гармонійно організована, від цього залежить стан, і емоційний стан, і інтелектуальний стан всіх трьох учасників, всіх трьох суб'єктів. Учитель дійсно теж людина. Більше того, на жаль, в сучасному світі статус учителя заведено дуже-дуже занизько, да? Як то кажуть, на рівень плінтуса. І дуже часто таке ставлення учня пов'язано не з поведінкою вчителя, а це ставлення пов'язане із загальним статусом вчителя в суспільстві. А також це пов'язане з тим ставленням і відношенням батьків до вчителя. Та що вони там, ці вчителі? Фактично, вчитель потерпає від трьох рівного або три
три аспекти або три плити на голові лежить. Його власна самооцінка, власний стан, ставлення учнів і батьків і ставлення суспільства. Не адвокатуючи тих вчителів, які дозволяють собі такі кричущі випадки знущання над дітьми, фізичної розправи над дітьми, але хочу сказати, що вчитель в більшості своїй все ж таки людина стримана. І оскільки вчителі в більшості своїй люблять дітей, і хочуть їх виховувати, і хочуть їх навчати, і хочуть їх бачити успішними в кінцевому рахунку, то вони не припускаються таких помилок. А от запобігти цьому можна лише у випадку, коли всі разом. І якщо, наприклад, вчитель-предметник відчуває таку ситуацію, він має, ну, потерпає від того, що от накопичується гнів, накопичується, він обов'язково має з кимось цим поділитися, з тим же шкільним психологом, з адміністрацією, і докладати зусиль до того, щоб були в житті якісь заходи для зміни ситуації ставлення. Тому що це не один вчинок. Якщо учень дозволяє собі на уроці слухати плеєр, ну тут дві проблеми. Це його власна вихованість і проблема вчителя, який не вміє цікаво подати свій предмет. Але вони однаково рівні з точки зору впливу на саму ситуацію. Я думаю, що ще і общество, і вспомніть до революції, здесь живет професор, на домі табличка, здесь живет доктор. І доктор... И учитель – это уважение к этим людям, потому что мы им позволяем спасать, учить своих детей. И свою жизнь мы доверяем им. Поэтому я думаю, что общество должно по-другому отнестись как к учителям, так и к докторам, потому что если общество будет вот так относиться, естественно, и родители – а что этот учитель? Ребенку стоит это только услышать, и все, и ребенок будет точно так же относиться к учителю. Безусловно, есть проблема в старших классах, когда дети не слушают учителя, потому что им не интересно, даже и в младших классах, потому что им не интересно, и учитель должен подумать, на месте ли я, и нравится ли мне эта профессия. Но давайте еще посмотрим проблему общества. А сколько у нас мужчин-учителей? А это отцы, это другое развитие, это другое понимание. У нас воспитываем мы наших мальчиков, мама, нянечка, бабушка, а где же мужчины? И учительница, где же мужчины? Но мужчина ни один не позволит себе пойти на ту зарплату, которую дают сегодня, оплачивают сегодня. Очень тяжелый труд наше общество. Я считаю, что в первую очередь мы должны повысить заработные платы как медикам, так и учителям. Тогда не будет взяточничества, тогда не будет коррупции. Пані Олено, ми не можемо підвищити зарплату, ми можемо лише тільки спонукати, да, і закликати. Я не говорю, що ми, я скликаю суспільство, це проблема общества. Я хочу сказати, що общество, як і государство, це поняття некое і абстрактне. Это общество, это воздух и природа. Все проблемы лежат внутри нас на самом деле. Если дома действительно позволяется говорить, та там учительница, та она такая, естественно, ребенок втыкает плеер в уши и слушает музыку, независимо от того, что и как рассказывает учительница. Вспомните себя в школе. Конечно же, это так. Если же дома родители никогда не позволяют себе говорить пренебрежительно о ком-либо, и в том числе об учителях, то эти дети вырастают адаптированы в обществе, они никогда не будут... То есть ребенок, который относится так к учительнице, точно так же он относится к своей бабушке, маме и папе. Ну, они их уважают до тех пор, пока им дают деньги, а потом, собственно, то же самое экстраполируется на пожилых родителей. Вот, так если родители никогда не позволяют себе говорить плохо о ком-либо, даже если этот кто-то отрицательный герой, вот, но с этим кем-то ребенок проводит 8 часов своих лучших лет, вот, поэтому ребенок не будет позволять вставлять плеер в уши, грубить и как-то говорить. Поэтому на общество мы действительно не можем повлиять, точно так же, как и на зарплату, но все-таки сказать родителям, пожалуйста, если вам не нравится учительница, обсуждайте ее только так, чтобы ребенок этого не слышал. Подойдите к учительнице, скажите, мне не нравится, вот, что вы вот такая вот нехорошая учительница, но никогда не нужно говорить маленькому и среднему и любому ребенку, что та она там.
пренебрежительно не отзываться. Это безусловно. Вот. Ну, как никто бы... не возражает. Да, только что спросил читатель сайта обозреватель Егор, который наблюдает за нашей трансляцией, он пишет: «Вопрос поставлен неверно, имеется в виду в названии пресс-конференции. Он должен звучать так: здоровье и учеба, а не или учеба. В Советском Союзе и ГДР это умудрялись совмещать, и объем и качество знаний в целом были выше. Ко мне приходят выпускники различных вузов, все как один откосили от армии и знаний, как у троечника из 8 класса советского периода. Если ребенок умер на уроке физкультуры, виноваты не физкультура, а родители». Если есть желание прокомментировать, пожалуйста. Ну, в целом, откровенно говоря, доля истины в этом вопросе есть. Действительно, должно быть и здоровье, и учеба. И советская наша как бы система образования, она была направлена на гармоничное развитие личности. У нас были занятия по физкультуре. Я абсолютно уверена, что такие же гибели были и раньше. Просто они не освещались настолько серьезно в прессе. Вот. На мой взгляд, как бы в данной ситуации насчет гибели детей на как физкультуры, я не уполномочена комментировать эти моменты, потому что я не знаю результатов медицинской экспертизы тех или иных случаев. Вот, во всяком случае, официально так, как оно было. Но всегда раньше у нас были так называемые профосмотры. Во всем мире известно, что до 30% хронической патологии, серьезной хронической патологии, выявляется на профилактических осмотрах. Они должны проходить раз в год в определенный перечень тех или иных специалистов, осматривающих детей, они сдают минимальнейшие анализы, и мы позволяем выявлять ту или иную патологию. Вот. Если с детьми происходят вот такие ситуации на уроках физкультуры, здесь может быть очень много заболеваний, которые к этому приводят. Но одно из важных моментов, ну, к сожалению, мы, как всегда, вынесли все и перевернули с ног на голову, и получается, что мы стараемся оградить детей от физической нагрузки, вместо того, чтобы наоборот их нагружать дозированно. Вот. Просто есть некие методики, которые позволяют выявить ту или иную патологию, при которой физическая нагрузка должна быть минимальна. Таких детей 2-3% в нашем социуме. Все остальные должны проходить и нормы какие-то, и 100-метровку бегать там за определенное время, и на физкультуре должны обязательно заниматься. И уроков физкультуры должно быть, вот как в советское время, 3 урока в неделю, как минимум. Ну, якщо дозволите, я додам трошки з приводу того, хто винний в тому, що гинуть діти. Ну, погоджуючись із тим, що має бути певне навантаження і воно має бути організоване, але давайте згадаємо, скільки разів батьки, не маючи там часу, бажання, ще чогось, приходять до поліклініки. Мені тут треба довідку, без дитини навіть. Я знаю такі випадки. Конечно, я, на жаль, знаю такі випадки, навіть якщо коли вони закінчуються, дуже і дуже плачевно. Тому треба пам'ятати, що купуючи довідку, не проходячи відповідний огляд, ви тим самим наражаєте свою дитину і себе самого на певні проблеми, інколи які можуть мати дуже і дуже такі погані наслідки. Конечно. К сожалению, время нашей пресс-конференции практически завершилось. И еще один вопрос от читательницы сайта «Обозреватель» Ирины. Уважаемые участники конференции, есть ли у вас дети, внуки дошкольного и школьного возраста? Как вы организовываете их жизнь? Все мы очень хотим, чтобы наши дети были лучшими, самыми умными и разумными. Где разумная грань между играми, весельем и знаниями? Можно я отвечу? Вот самыми умными, разумными и лучшими. Только забыли самое важное слово – счастливыми. Они, может быть, не должны быть самыми умными и самыми лучшими, но они должны быть счастливыми. Ну вот, поэтому я думаю, что как бы все наши действия должны быть направлены на то, сделает ли пятый урок, например, английского языка за сегодня, вот сделает ли он его счастливым или нет. Конечно же, должно быть обучение, в общем-то, в более такой оптимистической форме и в какой-то степени в игре. Ну, відповідаючи на питання, є діти, є її онуки, але погоджуючись із колегою, хочу додати лише одне. Дивіться, будь-яке порівняння, а це ж у нас порівняльна ступінь, да, самий кращий, самий розумний, самий, будь-яке порівняння передбачає знищення індивідуальності дитини. Тому що порівнювати ось три блондинки сидить, да, чи можна нас порівняти? Думаю, ні. Хоча за кольором волосся можна сказати, що ми однакові. Так само і діти. Вперше, коли ви починаєте для себе говорити, моя дитина сама краща.
Це означає, що ви вирівняли її з іншими дітьми. І наражаєте себе на проблему, і дитину на проблему того, що а от у Маші три косички, а в мене дві косички, то я краще чи не краще? Або в мене є дві ляльки, а у цієї дитини три ляльки. А у мене 5 оцінок 10 балів, а у цієї дитини 3 оцінки 10 балів. Тобто, дійсно, говорячи про виховання дітей, перше і основне, що має бути, це близькість. От ви говорите про прийоми, запитуєте, як? Близькість, бути поруч, бути близьким, бути оптимістично налаштованим, бути позитивним. І таким чином і діти, і онуки стануть щасливими, позитивними і дуже-дуже гордими того, що вони вільні, внутрішньо вільні від цих порівнянь і оцінок. Я думаю, що не тільки порівняння, а думаю, що і що, да, правильно, якщо ми будемо рядом з нашими дітьми, внуками, і спрашиваю, да, є і дочь, і внук, і як з ними займатися, а просто смотрю, що інтересніше ребенку, дочері було, і що внуку інтересно, тихонько направляю, і смотрю, що більше удачно йому удається щось робити, більше подобається. Это поощряешь. И тогда ребенок становится счастливым и довольным своей жизнью. И в канун 1 сентября я хочу пожелать всем нашим мамам, бабушкам, дедушкам, родителям, детям, учителям счастья. А что такое счастье? Каждый выбирает для себя. И каждый познает счастье в течение всей жизни. От первого года или первого месяца рождения и до последнего дня. Потому что каждый день, как человек построит его, он будет либо счастливый, либо несчастливый. А судья нашему счастью – это время. И только время покажет, вот здесь я был счастлив, здесь я не был счастлив. Поэтому хочется еще раз пожелать маленьким нашим крошкам и большим, тем, кто в 10 класс идет, это последний год их, 11. Или 11 класс, последний год обучения в школе, всем людям, чтобы они были счастливы и строили счастье так, чтобы им в жизни было комфортно. Спасибо. На этой позитивной ноте мы завершаем прямую трансляцию пресс-конференции обозревателя. Благодарим наших уважаемых гостей за интересный рассказ и до новых встреч.